Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Осінній день у зоопарку». Несподівана знахідка – черепашеня, фламінго, довгоногий красень та інше. Щодня відкритий для відвідувачів Миколаївський зоопарк. Ніби запрошують сюди Мауглі з Багірою, а білі кам'яні леви охороняють на вході його мешканців. Попри таку поважну охорону, непомітно сюди прослизнула осінь і стала по-своєму наводити лад навколо. Насушила листя або перефарбувала його у яскраві кольори. Турботливо прикрила сонечко пухкими хмарами. Тільки несміливий промінь пробивається передати самотній пташині привіт від минулого літа. Назустріч променю крізь зів'яле листя пнеться зелена травиця. Може, осінь з весною приплутала? А шурхотливий килим вкриває землю, засипає і зелену травицю, шкодує, щоб не замерзла холодними ночами. А от місцева кицька Муська не боїться холоду. Причепурилася гарненько і помчала у своїх котячих справах. На ставках пожвавлення. Місцеві жителі жваво обговорюють осінні нововведення і швидше поспішають поділитися новинами із пернатими сусідами. Під час цієї відеопрогулянки на нашу знімальну групу чекала несподівана знахідка. Ідя по аллейкам зоопарка, ми знайшли вот это чудо – європейську болотну черепашку. Судя по тому, що ми знайшли, це дівчинка. Хочете, розкажу вам, як це определяється? Інтересний панцирь у черепашки, який відрізняє її від всього остального животного світу. Образований він видоизмененим позвоночником і ребрами. Верхня його частина називається карапакс. Нижняя – пластрон. Так вот, нижняя – пластрон и служит отличительной особенностью полового признака. Если она ровненькая и гладенькая – это девочка. У мальчика же это пластрон имеет выемочку. Он вогнутый. Мы нашли с вами плоский пластрон. То есть мы нашли с вами девочку. Якщо вже випала така нагода, то дізнаємося більше про цього малюка болотної черепахи. Европейская болотная черепаха обитает по всей Европе, к северу до Балтики, к югу до Средиземного моря, к западу до Атлантики и к востоку за Каспий заходит. Вот такая замечательная черепашка вылупилась на территории нашего зоопарка. Уважний відвідувач зоопарку, гуляючи біля ставків у теплу пору року, крім лебедів, гусей, качок та інших пернатих, обов'язково помітить і цих милих створінь. И самое интересное, что черепашки эти размножаются тут же, они уходят из своих водоемов, раскапывают норки, откладывают туда яйца. Интересные яйца у этих черепах, они покрыты скорлупой до 40 мм в диаметре и весят 7-8 грамм. В одной кладке может быть до 20 яиц. Малята-черепашенята з'являються на світ пізно восени.
Они зарываются глубже в песок, и на улицу они не выходят. И вот такой черепашонок, который в эту холодину попал на территорию зоопарка, скорее всего, кладка была разорена собаками или кошками. И вот такой малыш, который не успел прийти в себя, не успел акклиматизироваться, он попал к нам в руки, и, конечно же, теперь он будет жить в аквариуме нашего большого акватерариума. Десь тут тепер знайдеться місце іще для одного маленького мешканця. Если осенью в зоопарке вы вдруг встретите такого малыша, отдайте его, пожалуйста, специалистам в акватерариум. Они, конечно, его приютят, и малыш доживет до весны и станет большой красивой черепашкой. У цьому вольєрі оселилися рожеві довгоногі красені – фламінго. В холоди вони ховаються у облаштований будиночок, зате в теплу пору року поважно гуляють, з погорда позираючи на всіх навколо. Эту птицу называли краснокрылом. Она изображена на гербе Багамских островов, и раньше считалось, что птенцов эта птица выкармливает кровью. Фламінго шанували у стародавньому Єгипті як священну тварину, а в стародавньому Римі язик цих птахів вважався делікатесом. Індіанці Південної Америки знищували фламінго через їх жир, оскільки вони вважали, що жир допомагає вилікувати туберкульоз. У наші дні чисельність цих граціозних птахів скорочується через активну господарську діяльність людини. А у світі їх всього 6 видів. Фламинго, флама, в переводе с латыни – огонь или пламя. В Николаевском зоопарке содержится 2 вида фламинго. Рожеві фламинго – найбільш крупні серед інших своїх родичів. Мешкають у Європі і в Азії. Їх зріст становить майже 1.5 метра, а вага – 3,5-4 кілограми. Интересны эти птицы многим – строением гнезда, клювом, цедилкой, выкармливанием птенцов и действительно большими масштабными колониями. До речи, ці пернаті походять із давнього роду птахів. Їх предки, схожі на сучасні види, мешкали на планеті вже 30 мільйонів років тому. З 1958 року фламінго можна побачити і у зоопарках, а не тільки у природі. Гнезда устраивают на мелководьях солоноватых озер и рек. Гнездо в виде башенки 50-60 сантиметров, и на вершине башенки птица откладывает 1-2 яйца. Птенцы рождаются серого цвета, а прекрасное оранжевое оперение птицы приобретают позже. Довгі ноги фламінго допомагають їм ходити по дну навіть на порівняно великій глибині у пошуках їжі. Ще одна візитна картка цього птаха – незвичайний вигнутий дзьоб. Щоправда, у пташенят він вигинається тільки через 2 тижні після народження. Питаються взрослі птиці ракообразними молюсками, червями, а добувають корм своїм інтересним клювом-цидилкою. Інтересен той факт, що, скажімо так, в цьому апараті є рогові пластинки, які і цидять їду для фламінго. Чим же харчуються ці пташки у нашому зоопарку? Розові фламінго, як і всі животні в Ніколаївському зоопарку, їдять по чіткому раціону. Що ж входить в раціон розових фламінго? Читаємо. Пшено, морков, м'ясо, рибомороженое, гамарус, мотиль, червь мучной, яйцо, дрожжі кормовые і другі інгредієнти. І зараз ми будемо готувати блюда для цих птиц. Трем на мелкой терке морковь. Добавляем пшеную кашу. Вот мы уже потерли вареное яйцо. Также добавляется филе рыбы кутасу. Гамарус. Как раз мотыль для яркого оперения этой птицы в условиях неволи. Мучной червь. Фарш и другие ингредиенты. Все это замешивается, туда добавляется водичка, и птицы с помощью своего клюва-цидилки начинают кушать приготовленные вкусные корма. Приходите в Николаевский зоопарк и не кормите наших птичек хлебом. У
У зоопарку, крім великої кількості незвичайних тварин, можна побачити і чимало екзотичних рослин. Далі про одну з них. Осінню на території зоопарка, коли листики вже облітають, ви можете бачити такий жовто-зелений фон. Нас все так же радують яркими цвітами інтересне растіння піраканта. Піраканта належить до сімейства трояндових, а також є далекою родичкою звичайної яблуні. Батьківщина її – Південна Європа, Південно-Східна Азія, Китай, Тайвань і Гімалаї. У природі окремі дорослі екземпляри цієї рослини досягають 6 метрів у висоту і ширину. Чим воно цікаво? Тим, що за красивые красные ягоды и за интересные шипы, которые на этом растении, англичане дали ему интересное название «файтон», что обозначает «огненный шип». Піраканта – багаторічний вічно-зелений чагарник із довгими шипами. Навесні рослина суцільно вкрита біло-кремовими запашними квітами, а восени і взимку – блискучими червоними, оранжевими або жовтими ягідками. Плоди піраканти не їстівні через гіркий смак, але не отруйні. Цей кущ зовсім невибагливий, тож прекрасно росте в регіонах з м'яким кліматом, а в більш холодних зонах його також нерідко вирощують як горщикову рослину або бонсай. Це растіння не тільки вічно-зелене. Красиві красні ягоди вас будуть радувати всю зиму. Обильне цвітіння весною привлекає велике кількість птиць і пчіл. Піраканту нерідко використовують і як живу огорожу. Вона ще й може захистити сад від непрошених гостей. А у Миколаївському зоопарку це один з місцевих екзотичних експонатів і окраса цієї клумби.